Псалом 133. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду Аарону стікає на край його одежі. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське. Адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Псалом 134. Пісня при наближенні до храму. Хваліть Господа усі слуги Господні, що ночами звершуєте служіння в Господньому домі. Піднесіть ваші руки до святилища і благословіть Господа. Нехай поблагословить вас Господь з Сіону, який створив небо і землю.